На Закарпатті почастішали випадки укусів дітей зміями. Лише за липень в Закарпатської обласної дитячої лікарні через це потрапило двоє юних пацієнтів. Випадки між собою не пов'язані. Одну дитину змія вкусила на Свалявщині, іншу – на Міжгірщині. Це був хлопчик 14-річний із Свалявщини і дитинка 3-річна із Міжгірського району. Оба одному ми вводили сироватку, друга дитина вже доставлена в нас на другу добу. Там обійшлося без введення сироватки. Результат хороший і в одного, і в другого, і в другої дитини. Так що вони виздоровіли. Медики наголошують, вберегтися від укусів можна. Найчастіше змії кусають внаслідок того, що на них наступають. А тому, йдучи в ліс, треба брати високе взуття. Разом з тим, плазунів нині доволі часто можна побачити там, де люди аж ніяк не очікують їх зустріти. В парках, на подвір'ях дворогосподарств, особливо у гірських районах. І якщо вже так сталося, що змія вкусила, треба знати, як надати першу медичну допомогу. Перше, то не панікувати, бо якщо рухатися більше панікувати, то тоді отрута скоріше усмоктується. Треба, якщо то укус у якусь кінцівку, нижню кінцівку, треба ту кінцівку старатися, щоб вона менш рухалася, так? Або ставлять тоді якусь імобілізацію, або просто нею не рухатися, якщо нема нікого поблизу, тоді старатися на одній нозі скакати на здоровій, там, де не укушена. Дуже популярною порадою в таких випадках є відсмоктування отрути з рани. Однак медики не впевнені в її дієвості. Більшість авторів тепер схиляється до того, що не потрібно відсмоктувати отруту, не знаючи тим більше, яка порожнина рота, чи здорова, чи нездорова у тих, хто пробує відсмоктувати. Потім втрачається час на то відсмоктування. Значить, не треба не припікати, не розрізати місце укусу. Перше, то імобілізація. Варто пам'ятати, що найбільш небезпечними є укуси в голову та шию. І чим швидше постраждалого доправлять до лікарні, тим краще. Зараз в Закарпатті є полівалентна сироватка противозміїна. Ну, але її вживання потрібно чим скоріше проводити. То перші півгодини рахується, якщо немає можливості, то перші 2 години, якщо є така потреба, або якщо дуже сильні зміни йдуть з боку укушеної рани. Лікарі в жодному разі не радять зволікати зі зверненням у медустанову, адже укус може мати важкі прояви та серйозні наслідки. Особливо небезпечними вони є для дітей, людей похилого віку та людей зі зниженим імунітетом.